Збирала інформацію про оборону Києва і хотіла передати її рашистам. Цьому запобігла СБУ. Зрадниця здавала окупантам українських захисників у Ворзелі. Про це повідомив речник відомства Артем Дегтяренко. Від початку повномасштабної агресії РФ українські спецпризначенці порушили більше тисячі кримінальних справ проти державних зрадників та колаборантів. На Київщині затримано зрадницю, яка здавала окупантам адреси помешкань учасників АТО та бійців тероборони у селищі Ворзель. Також вона спільно з агресорами розграбовувала помешкання місцевих жителів. У Києві завершено досудове розслідування щодо російського агента, який збирав розвідання щодо оборони столиці і дислокації військових підрозділів. Зловмисник був затриманий під час спроби передачі секретної інформації. Йому загрожує покарання у вигляді 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Ще одного ворожого поплічника контррозвідка СБУ викрила на приладобудівному підприємстві Києва. Зловмисник поширював серед працівників заводу гасла на підтримку окупантів, а також виправдовував повномасштабне вторгнення в Україну. Наразі агітатора звільнено з підприємства, йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину.